Лише цікаві, творчі особистості та приємні розмови. Знай наших на радіо Козачок. Вітаю, товариство, хто щойно до нас приєднався. Я нагадаю, що у нас в гостях Олеся Хромичук та Уям Блекер. Разом це молодий театр «Лондон». Знову ж таки, вітання вам у нас у студії. Дякуємо. Ми трішки поговорили про вас, про вашу історію. Ви трішки розказали нам, з чого ви починали, з чого починав молодий театр. І в мене зараз запитання, в принципі, основне, чого ми тут зібрались у цій студії. Все, що залишилось. Знаю, що написали ви цю виставу на основі власного болю. Болю всіх українців. Скажіть, скільки часу зайняло написання, скільки часу зайняла постановка? Взагалі розкажіть про все, що залишилось. Дякую. Дякую дуже за нагоду поговорити про цю виставу, бо зараз у нас якраз тривають покази вистави, ми вже граємо рік, і зараз маємо 5 вистав в Лондоні. Зайняло скільки часу, важко сказати. Дивіться, я почну з того, що скажу, що це справді вистава про історію моєї родини, історію дуже трагічну. Мій брат Володя в 2017 році загинув на фронті на війні, він служив в Збройних силах України і загинув в березні 17-го року під Попасною в Луганській області. Ось. І я, звісно, ніколи не думала, що ця історія стане виставою. Я, насправді, дуже довго не могла про це ні з ким говорити, окрім рідних. В мене навіть в виставі зараз є такий момент, коли я кажу, що я досі говорю про те, що сталося. Та? Не про загибель брата, а про те, що сталося. Отаку фразу. Та? Тому що так якось легше. Та? Я завжди шукаю мову, слова, як про це говорити. Я впевнена, що дуже-дуже багато людей, які переживають цю травму війни, які втратили рідних, близьких, мають подібну ситуацію. Ми як навіть як суспільство продовжуємо шукати ці слова, якісь, може, не пафосні, як використовують політики, не нейтральні якісь військові терміни, як там 200-300, бо повірте, рідну людину 200-200 важко назвати, так? А якісь такі слова, які дозволять нам гоїти рани, переживати цей досвід і так далі. Ну, власне, відповідаючи на ваше запитання, я ніколи не думала, що я напишу таку виставу. Я не говорила про цей досвід десь, може, півроку, а потім якось так сталося, що я почала писати такі короткі есе, скетчі дома просто для себе, показувати їх родині, Уямові, і в один момент принесли їх на репетицію, показати, поділитися з друзями. Наш театр, він маленький, нас не є багато, нас зараз шестеро, переважно десь від 12 до 7, до 6 людей, і ми всі дуже дружні, і тому я з ними ділилася як з родиною. І коли вони прочитали ці от мої есеї, вони кажуть, так це може бути вистава, давай спробуємо. І ось ми почали вже тоді разом спільно брати ці тексти і робити з них п'єсу. Тобто це є мої роздуми про те, як пережити таку важку втрату на війні близької людини, про те, що залишається, коли людини немає. Насправді, коли ми отримали особисті речі мого брата з фронту, і сиділи моя мама, Уям, я і моя подруга з України, Марія Берлінська, досить відома волонтерка з України, в неї на кухні, бо вона привезла мені цю торбу з фронту, так вийшло, що вона там була неподалік. Ми перебирали ці речі, щоб віддати далі волонтерам, щоб воно послужило ще комусь, що просто вже треба якось там десь викинути. А що можна залишити? Та в результаті залишилася одна папка. От папка, яка в нас на плакатах, хто побачить наші плакати, папка для паперів. В тій папці мій брат тримав свої документи і якісь листи, грамоти, якісь там нагородження. І от я усвідомила, що це, власне, все, що залишилося, так, після людського непростого, в нього було дуже цікаве, непросте життя. Але насправді залишилось значно більше. Залишилося дуже багато спогадів, залишилося дуже багато запитань без відповідей, залишилося багато думок, залишились його малюнки, якісь і так далі, так, стосунки. І залишилось дуже багато пробілів. От. І про це є вистава. А ще матеріал до вистави – це його відео, які він зняв на фронті, і які я знайшла в його телефоні. Відео зняті незадовго до його смерті, одне за місяць, а одне за 2 дні, а одне за день. Так якось вийшло. І там такі цікаві відео. Власне, хто прийде до нас на виставу, ви побачите, тобто, бо ці відео є в виставі. У самій виставі, угу. Це вистава, знову ж таки, інтерактивна, ви використовуєте... Використовую ті відео, які він зняв на телефон, які я знайшла в його мобільному телефоні. І ось він там показує схід сонця через бій.
бійницю. А потім показує, от тут мій бронік, тут моя каска, тут наші окопи і так далі. Все це дуже живою мовою, 16+, скажімо так, так, тому що можна усвідомити, який побут на фронті. Це дуже видно з тих відео, вони такі без цензури. А потім зосереджує камеру на крапельках дощу, замерзших на кущах, і каже, саме цікаве тут, оці крапельки. От що саме цікаве. І для мене оце, що він вважав, що крапельки замерзші дощу – це найцікавіше, що є на фронті. Це дуже зворушливо, це дуже незрозуміло. Я не була ніколи на фронті, я вивчаю війну багато років, але я її не бачила, на щастя, так? Це дуже дивно. І ще є кілька історій, теж правдивих історій, зокрема Оксани Якубової. Історія її розказується теж в документальному фільмі «Явних проявів немає». Це жінка, яка 3 роки прослужила на фронті, і потім вона повернулася, і в неї настав момент, коли треба було вже боротися не з ворогом, не з противником на фронті, а з ПТСР, з посттравматичним стресовим розладом. І це теж, мені здається, тема, яка дуже мало проговорюється. Більше, все більше і більше, але тим не менше мало в українському суспільстві, яку необхідно проговорювати. Ось, тобто все те, що люди бачать і чують у виставі, це все абсолютна правда, або моєї історії, моєї родини, або і інших людей, які перейшли оцю війну. Дуже дякую вам за відповідь. Важко було щось вставити, тому що дійсно, я думаю, що ця вистава, вона просто приречена на успіх, тому що ви розказали історію, яку ви пропустили через себе. І я впевнений, що ця історія є не поодинокою. Ні, є десятки тисяч людей, які у цій виставі побачать долю своєї сім'ї, свого героя. Так, на жаль. І так само волонтери і волонтерки, які займаються допомогою армії, вони, мабуть, теж мали впізнати багато моментів в цій виставі свого життя, бо ми розповідаємо, наприклад, як от купувати берці на інтернеті, так, як там десь на сайтах шукати медикаменти і так далі, як це все передавати. Це, зокрема, ті моменти, які дуже зацікавлюють глядачів, які нічого не знають про Україну і про сучасну війну, їх вражає, як то можна десь на якомусь eBay чи десь на Амазоні шукати Сілокс, та, чи Селокс, препарат для зупинки крові. Як то можна вибирати форму чи берці і передавати? Це просто шокує абсолютно людей. Та. Скажіть, будь ласка, коли відбулася прем'єра даної вистави? Прем'єра відбулася рівно рік тому в Camden People's Theatre в Лондоні. В серпні, зараз точно дату не пам'ятаю, в серпні 2018 року, а потім ми повезли її в Единбург. І ось про Единбург у мене є до вас запитання. Що це була за подія? Ви поїхали туди просто підкорювати сцену, можливо, вас туди запросили. От чому ви поїхали саме в Единбург? В Единбурзі кожен рік є дуже великий фестиваль культури. Це найбільший, по-моєму, фестиваль такий на світі. І є частина цього фестивалю називається Fringe Festival, і це якраз театральний фестиваль, бо це фестиваль, там є опера, балет, коміки, кіно, там є абсолютно все. Але є Fringe Festival, це театри, і театри з цілого світу приїжджають в Единбург, і там стільки вистав, просто не вкладається в голову, скільки там. Минулого року було 3000 колективів. Це не вистав, це колективи. Так. І там є дуже багато таких приміщень в місті, які на час фестивалю перетворюються в театри. Це час то якісь церкви, чи якісь там будинки. Школи паби, все. Фестивалить все місто. Так, так. Це неймовірний досвід. Ми вже 3 рази були з виставою. Якраз ми хотіли туди поїхати, тому що це такий дуже важливий театральний фестиваль, і кожен театр, який хоче показати себе світовий, їде туди. Це дуже хороший майданчик для старту, я так розумію. І не лише, власне, там бувають, там туди їдуть всі, від вчорашніх чи сьогоднішніх студентів, які роблять свою першу постановку, і до людей, які дуже відомі в цілому світі. Але це теж для нас була нагода показати виставу тій публіці, яка інакше, можливо, про нас не довідалася. Тобто це не є ті люди, які, можливо, прийдуть на українську постановку. Бо все ж таки в Лондоні до нас приходять часто люди, які щось знають про Україну, або самі українці, чи походження українського, а там це просто ті, кого ми зацікавили на вулиці. І, до речі, в мене відразу є запитання, іменно
на цю тему. Як глядач, котрий не українець, сприймає вашу постановку? Оскільки не те, що європейці, але і багато українців поводяться так, ніби війна – це не з нами, це десь далеко, це нас не стосується. Нам якраз дуже було важливо розказати цю історію, тому що трошки ця війна, яка відбувається в Європі сьогодні, люди гинуть кожен день, трохи вона є забута. І ми хотіли трошки нагадувати людям, глядачам про це, про те, що це відбувається, але також трошки розказувати такі історії, яких ти не почуєш в новинах на BBC. Такі більш людські історії, а не якісь цифри, якісь геополітику. Суху статистику. Так, так. Ну, і нам раніше також було важливо розказувати ці історії мігрантів, наприклад, і щоб глядачі, які не знають, що це є переїхати з одної країни в іншу, в важких обставинах, як це є, і почути ці історії реальних людей. І так само з війною зараз. Яка реакція? Як публіка реагує? Угу. Публіка реагує дуже... Є багато різних реакцій. Часто ми чуємо такі, наприклад, люди кажуть, що вони здивовані, що ця війна ще триває, бо перестали вже говорити про це в нас в телевізорі. Так? Вони здивовані, що стільки людей загинуло, ну, то там вже 13 тисяч. Так? Люди просто не розуміють, наскільки це є серйозна ця війна. Але люди часто реагують дуже тепло. Ви знаєте, я все ж таки розповідаю про свій власний досвід, і це така дивна ситуація. Не всі вірять. Я починаю виставу з того, що я кажу, це вистава про мій власний досвід. Але, звісно, це театр, і не всі приймають це. Це теж гра. Та. Але коли ми часто намагаємося мати дискусії після вистав, і завжди залишається майже весь зал на дискусію, і коли люди справді віддаються, що це таки направду моя історія, реагуються дуже тепло. Ми бачимо зворушені обличчя, люди плачуть під час вистави, бо ми говоримо про універсальні речі, так? Навіть якщо хтось не знає нічого про ситуацію в Україні, то всі розуміють, що таке біль втрати, всі розуміють таку людську трагедію, так? Ну ось. І насправді це оця реакція така тепла, людська, вона дуже-дуже зворушлива. Є різна реакція, є деколи такі напружена розмова в дискусії після. Один раз, насправді, була тільки напружена така розмова, де виникали якісь такі трошки, можливо, непорозуміння про там тип війни, коли були натяки, що це, можливо, все ж таки громадянська війна і так далі. Знову ж, йдеться про мову. Як це описувати, так, якими словами? Так. Одна людина прийшла і почала говорити про громадянську війну. І про братські народи. І так далі. І ця людина почула нашу думку на цю тему. Може, інакшу думку, що можна дивитися на це зовсім інакше. І насправді це було чудово, що наша вистава дозволяє зробити ще один такий безпечний простір, такий майданчик для спокійного обговорення цих тем. Бо говорити треба. Так, так. Скажіть, будь ласка, де і коли можна прийти, аби подивитися на виставу «Все, що залишилось»? Отож, в нас зараз є 5 вистав. 3 в Брокклі Джек, це є Південний Лондон, 6, 7 і 8 серпня о 7:30. І потім ще 2 вистави 12 і 13 серпня о 6:30 в Etcetera театр. Це є Кемден, Північний Лондон. Всі ці деталі, якщо ви не встигли почути і записати, є на наших сторінках Facebook, Twitter, Instagram. Пошукайте латинкою «Молодий театр Лондон» і всі деталі є там. Але ще раз повторю, можливо, дати 6, 7, 8, 12, 13 серпня. Ну, я вам скажу більше. У нас є рубрика «Афіша», де інформація про вашу виставу подається щодня. І якби у людей виникало якісь запитання, пишіть до нас також на месенджер, до нас на сторіночку. Ми залюбки надамо вам координати та час проведення цих вистав. Дуже дякуємо вам. Я зараз знову змушений зробити невеличку перерву. Друзі, дякую за компанію. Дочекайтесь. Попереду ще багато чого цікавого. Лише цікаві творчі особистості та приємні розмови. Знай наших на радіо Козачок.